25-й радіодиктант Національної єдності у Тернополі писали бійці, які перебувають на лікуванні та реабілітації після поранень. Серед них військовий Богдан Борисович. Він розповів, що отримав поранення під Курськом. До цього на фронті воював півроку. Чоловік розповідає, радіодиктант пише вперше. 100% будуть помилки, то знаю, бо навіть коли вчився, то такого не було, щоб я диктант без помилки не написав. Мусило бути 2-3 помилки, навіть у школі. Доєднується до написання житель Тернопільщини Іван Ковальчук. Чукаєш, що будуть позитивні емоції ця диктанту, може чогось ще нового дізнаєшся для себе. Радіодиктант Національної єдності розпочинається попри оголошену повітряну тривогу. От уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити. Радіодиктант писали 7 пацієнтів одного з лікувальних закладів Тернополя, а також працівники, розповів завідувач нейрореабілітаційного відділення Петро Скобляк. У нас лікуються пацієнти з найважчими травмами. Це є пацієнти після неврологічних захворювань, такі як травми головного мозку, травми спинного мозку та люди після різних периферичних ушкоджень. Ми надаємо реабілітаційну допомогу в залежності від стану пацієнта і максимально хочемо їх повернути швидко в соціально активне життя. Сьогоднішній день для нас є особливим, також як і для всієї України. Це така єдність для нас усіх. Ми вперше беремо участь в всеукраїнському диктанті. Цьогорічний радіодиктант був 25-м та припав на 100-річчя від дня заснування українського радіо, розповідає випускова редакторка групи радіо Наталія Андрушко-Колтун. Буквально за кілька тижнів виповниться 100 років українському радіо. Ну, тернопільська редакція, звісно, трохи молодша. Ми запрацювали у 1940 році, але загалом 100 років українського радіо ми відзначаємо. І, до речі, диктант присвячений також 100-річчю. Він називається «Магія голосу». Спеціально Оксана Забужко писала його до 100-річчя українського радіо. Тому ми сьогодні маємо за честь писати в такому товаристві, власне. Читав текст радіодиктанту поет, музикант та військовий Павло Вишебаба. Долучився до написання в Тернополі актор, народний артист України Богдан Бенюк. Я і в Тернополі, бо сьогодні ввечері маю виставу, але те, що відбувається у нас в Україні диктант, який об'єднує всіх українців всього світу, то обов'язково в ньому треба брати участь, де б ти не був. До написання радіодиктанту долучився колектив «Суспільне Тернопіль», розповіла тимчасова виконувачка обов'язків головного редактора Соломія Струс. Кожного року підбираємо для себе локацію, де найцікавіше це висвітлити. І обдумуючи ситуацію, зрозуміли, що ця локація ідеально підходить – це реабілітація бійців. І ми повинні розуміти, що ця чудова акція єднання можлива якраз завдяки їм. Саме завдяки їм ми можемо писати цей диктант українською мовою, ми можемо його писати в безпечних умовах. За це ми їм вдячні, і ми хотіли також їх трішки долучити для цього, можливо, чуть-чуть розважити і показати. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.